30 вересня, середа. Вашій увазі головні події, що відбувалися у Харківському регіоні. У студії «Об'єктив новин» Артем Листопад. Добрий вечір. Про що ж розповідатимуть сьогодні наші журналісти? Пропоную переглянути коротко. Знову антирекорд. Ми самі не соблюдаємо масочний режим. Раз. В регіоні за добу 549 випадків коронавірусу. Технологія «двійники» не втрачає популярності. Її мета потенційна балотуватись була в тому, щоб забрати голоси у чинної міської голови. У Чугуєві на посаду чинного мера хотіла балотуватися її однофамилиця. Віддає свою кров іншим тваринам. Харківський донор Тофік рятує життя чотирилапих. Авіакатастрофа Ан-26 під Чугуєвом сталася не через відмову лівого двигуна. Про це заявив керівник головного слідчого управління Державного бюро розслідувань Максим Порчаковський. Він зазначив, наразі відомо, що під час падіння відбулося зниження тиску індикатора крутного елемента двигуна. ДБР не виключає і версію теракту, тому проведуть вибухотехнічну експертизу. Також голова урядової слідчої комісії Олег Уруський розповів, що на технічні несправності ймовірно, наклався людський характер. Чорні скриньки літака мають розшифрувати до кінця тижня. Харківський регіон б'є власні антирекорди. За останню добу виявили більше 500 нових випадків коронавірусу. 9 хворих померли. Чи переведуть Харківщину у червону зону та які лікарні ще відкриють для прийому ковід-пацієнтів, дізнавався Олександр Шимаєв. Харківський регіон знов лідер захворюваності на коронавірус. За даними РНБО, за останню добу виявили 549 нових випадків ковіду. 9 пацієнтів померли. В облдепартаменті охорони здоров'я зазначили, що незабаром хворих прийматиме і 18-та лікарня Харкова. Спалах коронавірусу стався у Харківській облраді. За інформацією керівника відділу по роботі з громадськістю та пресою облради Володимира Дягилєва, занедужав голова обласної ради Сергій Чернов. На самоізоляції 10 депутатів та стільки ж працівників апарату облради. У третини з них вже підтвердили ковід. Причини вже вказуються везде. Це те, що ми самі не соблюдаємо масочний режим. Раз. Це те, що мале число тестів у нас проводиться. Два. Ну і, мабуть, плюс сезонність. Я пенсіонер, сиджу вдома. Нічого не знаю, нічого не можу сказати. Наверное, безпечність жителів міста. За час пандемії в області зареєстрували 18681 випадок ковід, 4570 людей одужали, 356 померли. За даними МОЗу, завантаженість ліжок для пацієнтів із коронавірусом в лікарнях країни перевищила поріг у 50%. У Харківській області показник становить 56,2%. Із 29666 по країні заповнено 50,8% по всій країні. Тобто більше 15 тисяч у нас на сьогоднішній день вже заповнено з загальною кількістю. Ви бачите, що збільшується кількість госпіталізацій. Тим часом у облдепартаменті охорони здоров'я зазначають, захворюваність росте через порушення правил карантину. Також додають обласна інфекційна лікарня, Чорнобильський диспансер, 17-та та 25-та лікарні Харкова, попри завантаженість, продовжують приймати ковід-пацієнтів. З завтрашнього дня, з 1 жовтня, починає приймати пацієнтів 18-та лікарня, 18-та міська лікарня. Місця для госпіталізації пацієнтів є, відмов у госпіталізації на сьогоднішній день не було, допомога пацієнтам надається в повному обсязі. На сьогоднішній день там виділено 50 ліжок, які вже заведені кисень і створені умови для прийому пацієнтів. При потребі кількість ліжок буде збільшуватись, так як на сьогоднішній день робить 25-та лікарня. Геннадій Бондарчук каже, у медзакладах є дефіцит анестезіологів та терапевтів, але попри це із прийомом хворих лікарні справляються. Обласна лікарня розпочала роботи по приведенню відповідні вимоги офтальмологічний корпус, це окрема будівля на території обласної лікарні. Ведуться роботи і по закінченню їх ця лікарня також буде задіяна в наданні допомоги пацієнтам на ковід.
Окрім цього, у департаменті додають, попри високий рівень захворюваності, ще не надходило розпоряджень щодо внесення регіону у червону зону. Олександр Шамаєв та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». За минулу добу на коронавірус в Україні захворіли більше 4 тисяч осіб. Із них 276 дітей і 171 медичний працівник. Шпиталізовані 733 людини. Зафіксовано 64 летальних випадки. Другий день поспіль одужує рекордна кількість пацієнтів. За останню добу 2110 людей. Про це повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я. За час пандемії коронавірус виявили майже у 209 тисяч українців. Зараз лікуються понад 114 тисяч людей. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Харківській області – 549 випадків, в тому числі місто Харків – 405. У регіоні складні погодні умови. Через сильний вітер біля Харківського політехнічного інституту на двох першокурсниць впала гілка дерева. Одну із дівчат відвезли до лікарні. Про наслідки негоди та про прогноз синоптиків на наступні дні розповість Анна Шевченко. На Харківщині штормове попередження. Через сильний вітер вже в кількох районах обласного центру впали дерева. В одному випадку є постраждалі. Вдень у соцмережах з'явилося ось це відео. На кадрах видно, дівчина лежить без свідомості, а люди намагаються надати їй першу допомогу. Як виявилося пізніше, біля Харківського політеху на двох першокурсниць впала гілка дерева. Істотно не суха, волога гілка, дуже сильний буревій. І мої дві дівчини потрапили під падіння оцього уламка дерева. Дуже прикро. Університет зреагував моментально. Швидка приїхала за 8 хвилин. За словами Рищенка, інцидент трапився, коли першокурсники переходили з одного корпусу до іншого. У центрі екстреної медичної допомоги відзначили, одна дівчина відбулася легкими забоями, другу шпиталізували. Студентка першого курсу, у якої діагностували забої м'яких тканин потилиці та вилиці, і доправили її до лікарні швидкої допомоги. Постраждала, спілкувалася з бригадою. І була доправлена в неважкому стані. Протягом дня у телеграм-каналах з'являлися відео із деревами, що впали у Харкові через негоду. Дерево впало на жуках. Ну, то скоро академіка. На гепаштрасі впало дерево, перегородило дві полоси і стовп завалило. І фонарики всі валяються. Вітер сильний, да? Як повідомили в мерії Харкова, через негоду в середу в місті впало 7 дерев та 12 великих гілок. Синоптики прогнозують складні погодні умови й 1 жовтня. Про це повідомили в гідрометцентрі. У четвер в області очікується посилення швидкості вітру до 24 метрів за секунду. Анна Шевченко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові працювало підпільне казино. Воно розміщувалось в одному із нежитлових приміщень міста. Як повідомили в поліції, слідчі вилучили 7 ігрових автоматів, 5 столів для гри в покер, столи для гри рулетка та 5 тисяч доларів США. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконна діяльність з проведення азартних ігор». Наразі вирішується питання про притягнення організаторів казино до відповідальності. У Харківському другому апеляційному адміністративному суді перенесли засідання у справі щодо підвищення тарифів в електротранспорті. Подорожчання проїзду оскаржують члени Харківського антикорупційного центру. На чому наполягають сторони судового процесу та яка причина переносу засідання, дізнавалася Анна Шевченко. У другому апеляційному адміністративному суді Харкова мали розглянути справу щодо підвищення тарифів в електротранспорті. Однак засідання перенесли на 7 жовтня через відсутність однієї із сторін судового процесу. Три тролейбусних і одне трамвайне депо отримали повідомлення про сьогоднішнє засідання. Жовтневе трамвайне депо не отримало, тому із-за того, що одне з них, хоча три інших отримали і представник знала, і вона не з'явилася. На жаль, суд вимушений був відкласти, тому що неповідомлення сторони, яка приймає участь у справі, є підставою до скасування рішення. Подорожчання проїзду оскаржують члени Харківського антикорупційного центру. Представник виконавчого комітету мерії Олександр Безродний заперечує апеляційну скаргу. Ми заперечуємо проти апеляційної скарги. Вважаємо, що вказане рішення є законним, тому ми заперечуємо.
На підтримку подорожчання проїзду в Харкові працівники метро і тролейбусних депо виходили на пікет. Після цього 25 березня минулого року Харківський апеляційний адміністративний суд відхилив апеляцію міськради. Однак на наступний день в мерії заявили, що ціни на проїзд залишаться підвищеними всупереч рішенню суду. Нагадаємо, розглядати справу щодо росту тарифів на електротранспорт почали ще в лютому 2019-го. Наступне засідання суду має відбутися 7 жовтня. Анна Шевченко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». Постраждалим внаслідок лісової пожежі у Дворічанському районі нададуть фінансову підтримку. 23 заявника отримують по 20 тисяч гривень. Рішення ухвалила облкомісія з питань надання одноразової адресної грошової допомоги людям, які опинилися в скрутній життєвій ситуації. Комісія розглянула майже 700 звернень. Загальна сума допомоги перевищить 5 мільйонів гривень. Нагадаємо, 2 вересня у селищі Гороб'ївка Дворічанського району пожежа знищила 22 житлових будинки. В Україні посилюють відповідальність за продаж дітям електронних цигарок і рідин, що в них використовуються. Крім того, забороняється продаж товарів дитячого асортименту, що імітують тютюнові вироби. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Верховної Ради 29 вересня. За прийняття законопроєкту проголосували 272 народні депутати. Порушення правил передбачає штраф у розмірі від 6800 гривень до 13600 гривень. У Харкові завершується дезінфекція шкіл. Майже 180 навчальних закладів обробили генератором гарячого туману з використанням спеціального засобу. У міськраді зазначили, що така дезінфекція є цілком безпечною для дітей. Обробляють заклади активісти вночі, поки немає учнів. В одній зі шкіл побувала Василиса Степаненко. Коли школярі уходять додому, з'являються вони. Саме так ночами дезінфікують приміщення шкіл активісти. Люди вас приймають отак. Чого? От ідуть два таких космонавта з цією пушкою, вони ще її іноді не глушать. Вони виходять 2 години ночі в мікрорайон, і от цей тривун, реактивний двигатель, він, в общем-то, пугає. Обичний парогенератор. Принцип роботи двигателя внутрішнього згорання. Работает на бензине в баках дезраствор, который при помощи огня превращается в пар, при помощи которого мы обрабатываем помещение. Обробляють приміщення засобом Бланідаз Актив, який допомагає боротися з чумою, гепатитом, туберкульозом і коронавірусом, зазначають представники організації. За ніч дві бригади дезінфікують близько 20 шкіл. На одну витрачають майже годину. Средство абсолютно безпечне для людей, для цветов, для оргтехники, но минут 30 – это время экспозиции, через 30 минут в помещениях чисто. Ревенко коментує, зазвичай таку технологію використовують для боротьби з кліщами в парках, але під час пандемії пристрій став як ніколи потрібним. Окрім шкіл, волонтери також обробляють приміщення, де працюють поліцейські та медики. Що скажете? Можемо привидіння поганяти. Цього разу дезінфікують школу номер 5. Директорка навчального закладу Катерина Ткачова запевняє, щодня проводить обробку та вологе прибирання. Тож така дезінфекція стала для них додатковою. Дякувати Богу, ні. У нас ще жодна дитина не захворіла, у нас все добре, у нас жоден клас не закритий на карантин. Все добре з цього приводу. І будемо впевнені, що тепер буде ще краще після такої обробки. Директорка запевнила, що на поточний навчальний рік вони повністю забезпечені дезінфекційними засобами, безконтактними термометрами та предметами особистої гігієни. У міськраді ж зазначили, що до кінця вересня оброблять таким чином усі школи. Василиса Степаненко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив». За минулу добу на Донбасі втрат серед українських військових не було. За даними прес-центру штабу ООС, обстрілів з боку бойовиків не зафіксовано. Від початку поточної доби окупанти теж дотримуються режиму тиші. У той же час неподалік населеного пункту Боброве на Луганщині військовослужбовці ЗСУ разом із надзвичайниками продовжують ліквідовувати лісову пожежу. Полум'я охопило близько 4 гектарів території. Нагадаємо, що з 27 липня на Донбасі діє режим тиші, про який домовилися на засіданні тристоронньої контактної групи. Водночас наші захисники не втрачають пильності та готові до будь-яких змін оперативної обстановки.
У районі проведення операції об'єднаних сил належно виконують завдання і інші складові сил оборони. Вірменія і Азербайджан кажуть про десятки вбитих і сотні поранених з обох сторін в ході бойових дій в Нагірному Карабаху. Про це повідомляє «Європейська правда». Азербайджан не наводить офіційну інформацію про втрати серед своїх військовослужбовців. Однак повідомляє, що жертвами обстрілів стали 10 мирних жителів. Ереван офіційно визнав загибель 84 своїх військових і поранення 200. Також МЗС Вірменії повідомив про смерть мирного жителя, який був убитий азербайджанцями в місті Варданіс, і про загорання цивільного вірменського автобуса, підбитого азербайджанським безпілотником. Нинішня ситуація красномовно свідчить про те, що так звані заморожені конфлікти, насправді ніякі не заморожені, будь-який момент вони можуть вибухнути. Це осередки нестабільності в Європі, і міжнародне співтовариство має відповідним чином ставитися до врегулювання. Не забувати про те, що поки не стріляють і добре, давайте займемося чимось іншим, а послідовно, системно докладати зусиль для врегулювання цих конфліктів. Потрапив до притулку зі шрамами від опіків і через деякий час став справжнім рятувальником серед чотирилапих. Зворушливу історію про харківського собаку Тофіка, який став донором крові, розкажемо після новин економіки. Тож залишайтеся з нами. До 15 жовтня Харків буде готовий до стабільного проведення опалювального сезону. Таку заяву зробив перший заступник міського голови Ігор Терехов. За його словами, в місті цьогоріч планують замінити 85 кілометрів магістральних і внутрішньоквартальних тепломереж, а також мереж гарячого водопостачання. На це спрямували кошти з міського бюджету і кошти Світового банку. За даними КП «Харківські тепломережі», на початок вересня в місті було перекладено 40 кілометрів мереж. Торік відновили 52,5 кілометри. Верховна Рада проголосувала за повернення бебі-боксів. Відтепер замість 5 тисяч гривень у пологовому будинку породіллі отримуватимуть пакунки малюка із усім необхідним для немовлят на перші місяці. Нагадаємо, бебі-бокси запровадили 2 роки тому, проте пакунки видавали не в усіх регіонах або ж з запізненням. А цьогоріч видачу боксів взагалі зупинили, і уряд дозволив батькам немовлят отримувати гроші замість пакунків. Нацбанк України випустив черговий ролик в рамках компанії з попередження фінансових злочинів «Шахрай Гудбай». За даними НБУ, в інтернеті почастішали оголошення компанії, які пропонують віддалену роботу та хорошу оплату, треба лише мати банківський рахунок. Так, шахраї вербують грошових мулів або дропів. Це люди, які допомагають злочинцям відмивати кошти, отримані через торгівлю наркотиками чи людьми, та крадіжки з платіжних карток. Ця діяльність незаконна, попереджають в НБУ, за неї можна потрапити за грати. У рубриці «Об'єктивні ціни» вартість безалкогольного напою на товарі ви можете заощадити 3 гривні. Курс валют від Нацбанку: долар 28 гривень 30 копійок, євро 33,13 та фунт стерлінгів 36,41. Це об'єктив новини, і ми продовжуємо випуск. У Харкові офіційно зареєстрували на участь у виборах партії та кандидатів на посаду міського голови. Правоохоронці вже фіксують порушення. 24 повідомлення щодо недотримання виборчого законодавства зареєстрували у регіоні. У Чугуєві відкрили провадження через двійника кандидата у мери. Тему продовжить Вікторія Яковенко. Харківський міськвиборчком зареєстрував 15 кандидатів на посаду міського голови. Серед них 11 від партії та 4 самовисуванця. Також міська виборча комісія затвердила списки 16 політичних сил, які йдуть на вибори 25 жовтня.
Подати документи на реєстрацію партії та кандидати мали до 24 вересня включно. Секретарка міськвиборчкому Ніна Салтикова каже, більшість політичних сил прийшли до них саме в останній день прийому. Вони подали документи на 841 кандидата у міськраду, але одна людина до початку реєстрації написала заяву про відкликання своєї заяви на згоду балотуватися. І наразі в нас є 840 кандидатів у міську раду. У Чугуєві намагалася зареєструватися кандидатом на посаду Чугуївського міського голови Людмила Мінаєва, яка має однакове прізвище з чинним мером Галиною Мінаєвою. Міська виборча комісія двічі відмовила жінці у реєстрації. Вона заплатила заяву не 5 тисяч гривень, як того вимагає законодавство, а 5100. Другий раз їй відмовили в її заяві через те, що її перелік документів, які вона подала, був неповним. Там, якщо не помиляюсь, не вистачала автобіографія. 27 вересня в Харківській області відкрили кримінальне провадження стосовно цієї справи за статтею «Перешкоджання здійсненню виборчого права». Микола Зінченко каже, створення так званих двійників кандидатів – дуже популярна тенденція на виборах. Адже діюча очільниця Чугуєва Галина Мінаєва теж балотуватиметься на цих місцевих виборах. Її мета потенційна балотуватись була в тому, щоб забрати голоси у чинної міської голови. Під час минулих парламентських виборів технологія двійників спрацювала настільки, по суті, добре в лапках, що декілька кандидатів могли б отримати перемогу, якби не двійники, якби вони в них не забрали голоси. Депутат Харківської міськради Олександр Давцян розповів на телеканалі «Сімон» у програмі «Насправді», що теж стикався з двійниками та запевнив, ці методи не працюють. Я йшов на вибори, проти мене зареєстрований був Карен Давтян, який взяв 0,05%, і то це люди просто ошиблись, перепутали ім'я Олександр і Карен, перепутали. І вибрали мене, я виграв вибори, 57% взяв. Тобто двійники не працюють. Голова Національної поліції України Ігор Клименко в ефірі програми «Свобода слова» повідомив, на цих місцевих виборах двійники стали популярними. Наприклад, в Одесі на посаду міського голови виявили бажання балотуватися четверо Філімонових та двоє Зеленських. Не проблема, як було сказано, знайти одно таке саме прізвище, тим паче, якщо це загально прийняте прізвище, українське прізвище, наш клад там Шевченко чи Клименко, чи там чи ще хтось. В той же час слід визнати, законом на сьогоднішній день не заборонено зміна громадянами прізвища або ініціал. Станом на 29 вересня поліцейські Харківщини зареєстрували 24 повідомлення про порушення виборчого законодавства. Вікторія Яковенко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». У Міжнародний день музики в Харківській філармонії відбудеться концерт «Класика для молоді». 1 жовтня виконувати відомі твори буде камерний оркестр «Нова симфонієта» та дитячий симфонічний оркестр «Харків Мюзік Фест». Диригент – запрошений гість Віталій Алексоюнок, керівник оркестру Мюнхенського університету. За словами організаторів, на безкоштовному концерті лунатимуть твори Бетховена, Моцарта, Гріга, Бортнянського та Яськова. Запрошені студенти та школярі із метою популяризації класичної музики. Потрапив до центру поводження з тваринами, бо потребував порятунку. Але за 3 роки сам став рятувальником. Харківський собака Тофік є донором. Він вже допоміг вижити більше, ніж 30 домашнім чотирилапам. Про те, як Тофік рятує тварин та його життя в притулку, розповість Руслана Богдан. Знайомтесь, це Тофік. Він мешкає в притулку вже 3 роки. За цей час чотирилапий безхатько врятував 31 життя домашнім чотирилапим улюбленцям. Адже він є донором крові. Тофік потрапив до приюту зі шрамами від опіків на спині. Кінолог Петро Полященко припускає, завдати псу шкоди могли люди, наприклад, облити чимось гарячим. Зараз чотирилапий образи на людей не тримає, любить прогулянки та смачну їжу.
ты кушаешь. С человеком, особенно если у него есть вкусняшки, то у Тофика все ок. То есть он крутой парень. Сейчас уже и эти шрамы подзаросли, то есть как-то подзатянулись. И, в общем, шерсть приобрела свой какой-то такой вид шерсти. Тофік – найстарший із собак-донорів, що мешкають у притулку. Йому приблизно 6 років. Через поважний вік пса, пояснює прес-секретарка КП «Центр поводження з тваринами» Ольга Голубєва, охочих забрати його додому наразі немає. Тофік – ідеальний донор, тому що у нього гарна вага, у нього ідеальна кров, у нього досить гарний імунітет, він ніколи нічим не хворів. Звичайно, йому робляться всі вакцинації, проводяться всі обробки, але у нього настільки сильний імунітет, що він нічим не хворів ні разу за весь той час, як він живе в притулку. Минулого місяця Тофік рятував життя хворого спанієля. Як розповідають фахівці, кров може знадобитися тварині, що потрапила під колеса автівки, отруїлася, має лейкоз, інфекцію чи постраждала від укусів кліщів. Чотирилапих донорів у КП шестеро. Пізнати їх можна за спеціальними табличками. Донори у нас йдуть за синіми картками. Якщо звичайна собачка, вона з білою карткою, то донор завжди синя. Тобто от ми бачимо, що це Вуді, йому 2 роки 6 місяців, це хлопчик, і зараз ми його покличемо. Вуді! У притулку сподіваються, що незабаром Тофік знайде домівку та стане охоронцем і улюбленцем для людей. Руслана Богдан та Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». Наразі це вся інформація. Більше новин читайте на сайті «Об'єктива». Гарного вам вечора і до зустрічі!